Пане Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Я вас вітаю. Сьогодні хочеться поговорити про вашу історію. Власне, ви вижили під час обстрілу, який стався в кінці листопада у місті Вільнянськ. Згадайте події того дня. Нічого не передвіщало біди, як кажуть. Я заступив на чергування згідно графіку по лікарні. Я чергував по всій лікарні. Близько 2 годин ночі пролунав перший вибух. Це було дуже гучно. Перше, що мені хотілося зробити, я намагався вибігти з ординаторської, щоб вивезти людей. Я розумів, що в мене знаходиться породілля з дитиною, але я нічого не встиг зробити, тому що пролунав другий вибух, який був ще гучніший, після чого був яркий спалах світла. І я на хвилину втратив свідомість. І вже коли отямився, зрозумів, що я опинився під завалами, що ракета попала десь в лікарню. Я не мог поворухнутись, ліва сторона тіла була більш придавлена. Якщо чесно кажучи, взагалі я мог рухати тільки кистю правої руки. Все остальне було в мене заблоковане, але я міг вільно дихати. Я відчував, що в мене є опіки, тому що все тіло дуже пекло. Які були перші мислі, щоб встигли відкопати і щоб було повітря, тому що дихати було нічим із-за, навірно, тих газів, того ракетного палива, яке там було, воно дуже смерділо, якщо чесно, і дихати було нічим. І ще я відчував, як з обличчя злазить шкіра, я розумів, що там є якісь опіки. Оце я відчував, все дуже пекло, тому що я так розумію, що після вибуху ці камінці дуже нагрілись, з якого була побудована будівля, вони мене ще там пекли. Далі я почув сирену. Сирена була десь, по моїм розрахункам, хвилин за 10 після другого вибуху. Тобто сирени, попереджаючи про те, що є якась повітряна атака, не було зовсім. Тобто я не міг навіть представити, що буде така трагедія. Я почув сирену, і разом з цим я чув, як породілля кликала на допомогу, яка знаходилась теж в пологовому відділенні. Тобто я її добре чув. Вона кричала: «Врятуйте мою дитину! Люди, допоможіть!» Я теж якийсь час намагався кричати. Потім я зрозумів, коли вона перестала кричати, я розумів, що її достали. Все. І більше я нічого такого не чув. Аж потім, мабуть, хвилин через 30, я зрозумів, що мене теж шукають. І знову почав кричати. Мене почули, сказали, що гаразд, тут є ще виживши, і треба його доставати. У мене вже було розуміння, що мене врятують, коли я відчув голос свого друга МЧСника Роми. Він казав: «Давайте, копайте, там мій друг». Я думаю, це, мабуть, 100% дістануть з-під завалів. Мене дістали. Коли я ще в них так запитав, кажу: «А як ви мене будете спускати? Я ж знаходжусь на другому поверсі, знаходився». Вони ж мені кажуть: «А на якому поверсі, якщо тут уже нульовий поверх? Тут уже нема нічого». Це було, я ж кажу, як в голівудських якихось фільмах. Куча МЧСників, тебе підіймають на ношах. Я там озирнувся навкруги, я не побачив взагалі нічого. Ні стін, ні стелі, одні дерева, були і руїни якісь. Мене занесли до приймального відділення нашої лікарні. Там вже були всі лікарі. По місцю, так? Так, звісно. Там були всі лікарі, і ті, хто не чергував, всі приїхали до мене і надавали допомогу. Весь цей час ви перебували в свідомості? Ну, так. Грубо кажучи, так, я був у свідомості. Ще я встиг подзвонити своєму брату, коли мене дістали з-під завалів. Я попросив у чергового лікаря, у хірурга, він не чергував, він був ургентний, він мені дав свій телефон, бо я пам'ятаю тільки номер брата рідного.
набрав йому, вони теж приїхали туди, ну, до мене в лікарню у Вільнянськ. Там був також головний лікар, моє заввідділення, ну, всі близькі люди, з якими я працюю. Відправили до опікового відділення. Там я знаходився 6 днів в реанімації. Потім мене перевели до палати і виписали вже під нагляд лікарів Вільнянської лікарні. Скільки тоді також той день знаходилось, окрім породілля, так з дитиною була того дня безпосередньо в пологовому, ще скільки пацієнтів було? Ну, на всю лікарню було до 50 чоловік. Ми взагалі хворих рахуємо на ранок. Ну, десь, коли я заступав на чергування, було до 50 чоловік на всю лікарню. Ви як лікар, знаєте, можливо, себе якось заспокоювали в тій ситуації, оскільки там знали, які, наприклад, методи самозаспокоєння треба до себе застосовувати, або якось, знаєте, можливо, могли оцінити ситуацію, що, умовно кажучи, там є перелам чи немає перелама? Я заспокоював себе тим, що я маю змогу дихати, і те, що я відчуваю всі 4 кінцівки, тобто я зрозумів, що позвоночник не ушкоджений ніде. Оце я розумів, це мене втішало. Але враховуючи те, що в мене є якась там боязнь запнутих цих просторів, мені було страшно, якщо чесно, дуже страшно, що не відкопають. Я знаю, що моя завідувачка відділення Марина Григорівна прийшла, вона прибігла практично одразу вже, і вона показувала МЧС, де я маю приблизно знаходитись. Я думаю, що вона теж цьому допомогла, щоб мене так. Я рахую, що це мене швидко відкопали, дістали відтуди. Коли, власне, почули вже, скажімо так, близько і відчули дії рятувальників, ви зазначаєте, ваш друг також так працює в ДСНС, Почули його голос. От згадайте ті моменти. І, власне, як він відреагував, знаючи, що пізнавали його друг? Для мене це було якесь, я не знаю, якесь щастя, навірно. Я коли його почув, я вже тоді зрозумів, що 100% відкопають. Я ж кажу, я пам'ятаю, як він кричав: давайте, хлопці, скоріше, там мій друг. Все, я зрозумів, що відкопають 100%. Вони там дуже професійно діяли і дуже робили все акуратно, щоб там ніде ніяк не пошкодить. Вони не розуміли, як я лежу. Я їм питався розказати, яке в мене положення тіла, бо вони не могли зрозуміти, де голова, де руки, де тулуб. Тобто ви ще намагалися допомагати навіть? Я ж хотів, щоб мене швидше розкопали. Сили вистачало? Сили вистачало, було страшно, навіть на адреналіні. Коли адреналін закінчився вже в 5-й лікарні, я тоді вже нічого не хотів, не казати нікому. Ні. Вже почали усвідомлювати, що сталося безпосередньо вже в лікарні, так? Коли я туди приїхав уже в опікове, коли мене там забінтували як мумію, я зрозумів, що там не все так. Я думав, мене зараз взагалі привезуть, там щось подивляться, скажуть, що тут все добре, я поїду додому. Так не сталося, бо там було 37% опіків. Коли вас вже перевезли до Запоріжжя, в 5-ту міську лікарню, і вже коли, як ви кажете, відійшов адреналін, так, вже почали оцінювати стан, які думки були? Було боляче дуже було, якщо чесно. Опіки – це дуже погане захворювання, опікова хвороба. Я був радий, що залишився живий, дуже, дуже був радий, і що не втратив ніякі кінцівки. Оце для мене було найголовніше. Скільки загалом днів провели в лікарні, і чи треба вам ще реабілітація? Близько 20 днів. Я зараз не можу порахувати, і я ще далі знаходжусь на лікарняному листку. І буду ще продовжувати лікувати, бо стан моєго здоров'я ще не дуже. Вам ще реабілітація чи ще й операції пропонують? Ні, операції ніякі не потрібні. У мене є питання по лівій руці, вона в мене зараз не функціонує зовсім. Сама кисть не функціонує. Ще я хромаю трохи. Зараз все робиться як треба, тобто я проходжу весь курс лікування необхідний,
скільки буде потрібно, стільки буду лікувати, щоб воно все повернулося, як було. Плануєте вже після повноцінного одужання повертатися і до своєї роботи? Та я під час би повернувся, якщо б воно все працювало як треба, бо ну, я скучаю за своєю роботою, за своїми колегами. А власне, як психоемоційний стан, оскільки пережили досить великий стрес, якщо можна сказати це стресом, жах навіть, не страшно повертатися? Ну, я думаю, що снаряд ж в одну воронку не падає. Я з цієї точки зору підходжу до цього. Мені головне, щоб зараз відкрили пологове відділення. Тобто, ну, для цього робиться все, головному лікар все робить, щоб його відкрили. Його вже перенесли в друге приміщення. Також у Вільнянську? Так, ну, звісно, у Вільнянську завезли там дуже багато обладнання. І ну, все робиться для того, щоб воно відкрилось. А емоційно готові? Можливо, зараз також і з психологом займаєтеся, або, можливо, будете займатися, аби, знаєте, поновитися і психологічно? Ну, я з психологом не займаюсь, але я думаю, що це буде, мабуть, мені потрібно. Тому що в мене ще є нюанси, в мене дуже поганий сон. Я практично там через ніч просипаюсь ці 2 години ночі під час прильоту, воно мені все сниться. Як воно все це було, я не знаю, скільки це все буде продовжуватись. Хотілося б, щоб скоріше скінчилось. І щоб, ну, може, потрібно буде. Вже ходили, власне, на місце події, тобто туди, куди влучила ракета, влучив снаряд. Які думки? Мені так це шкода всього, там стільки було труда. Ну, це був як другий дім. Там ну, проводилося більше всього часу в житті. Тому що ну, ти кожен день туди ходиш, там, я ж кажу, це як другий дім було, а цього зараз цього немає. Одні руїни. Ну, це боляче дуже дивитись. Дуже боляче. Як ви думаєте, от що вам в той день допомогло вижити? Ой, я не знаю, як на це відповісти. Може, удача якась, я не знаю, може, якийсь там ангел-охоронець. Та під час такого можна повірити у все, що тільки можна. Можна вважати, що ви народились в сорочці? Ну, можна, да. Но Рома сказав, що я народився в халаті в білому. Я не знаю, що тоді допомогло. Наверно, ще не час. Хотілося б. Ну, життя я да, став більш цінити. Набагато більше, ніж раніше. Але в будь-якому разі, чи в сорочці, чи в халаті, дійсно врятували. Так, дійсно врятували. Та ще, я ж кажу, ще і вони ж і прапор зразу. У мене там після ну, з початком війни я ж одразу купив собі прапор. Він мені висів на всю ординаторську. От його теж відразу дістали і вручили батько. Прямо в той момент, коли ще мене не перевозили до 5-ї лікарні. Тобто і прапор вцілів? Прапор вцілів. Прапор зараз у вас чи да, у батька вдома? Ні, ну ми ж з батьком живемо, бо ми ж його вивезли з Токмака ще в квітні. Брат, батько, ну і брата сім'я виїхала звідти. Я з батьком і з собаками жили втрьох. Ну зараз він мені дуже допомагає, бо він з собакою гуляє, бо я ще не можу з нею ходити. Вона хоч і мала, ну її водить мені ще важко. Так що я взагалі я задоволений, що все так. Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися зі мною своєю історією і бажаю вам швидкого одужання і повернення до роботи. Дякую. Я надію, що так і буде, що скоро це все закінчиться, але тільки, щоб закінчилась перемога. 100% перемога. Так, тільки перемога.